Год повтори. 98. Какой? Год. 32-41. 32-41. Да. Коллиматор сейчас можно поправить, выставить вообще по нулям. Заряжай. Все поняли? Да. Да. Один выдержал, правильно? Да. Откроем путь. БК-шечка. БК-слав, пиши 2. Часом бьоримо і позиція у нас на Бахмут. Ми, ну, вражаємо піхоту. А кого знищили нещодавно? Піхота теж. Багато? Ну, нормально. А як часто працюєте, інтенсивність вогню там? Ну, по-разному. Буває ночі, буває під утро, да. Тобто вони і ночі, да? Да. Так, питаються про, да, про лісти? Да. По посадках більшість цього йдуть. Птечка навела, 60 чоловік йшло. І всіх положили. Тоді ще мінометы помогли. Нормально насипали. Із посадок вилітали половина тіла. Що нормально насипав і розбив їх. Тоді радує, що ну, всі живі, здорові, сталися наші. Оце саме головніше. Довольні всі були, коли ти добре працюєш, попадаєш. Це значить не зря ми вчилися. А гармати у нас нові. Боєприпасів досталь. Надальше будемо вражати і знищувати ворога.